просто зараз у Давосі закінчується засідання Національної інвестиційної ради, де головував президент України. Петро Порошенко заявив, він задоволений підписаними з інвесторами договорами, зокрема, із компанією Horizon Capital. А партнери, своєю чергою, подякували Україні та привітали її з успішним втіленням реформ. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже важлива характеристика, коли кожен день, кожен тиждень, кожен місяць в Україну приходять інвестиції. Дуже важливо, що вони приходять з відомими французькими компаніями. Дуже важливо, що вони приходять в таку сферу, як відновлювана енергетика. І дуже важливо, що це доводить ефективність інвестиційної ради при президенті.